Сумщина теж залишається під прицілом ворога. Росіяни продовжують нищити прикордоння керованими авіабомбами. З Великописарівської громади на Білопільщині евакуюють людей. Допомагає поліція, рятувальники і місцева влада. Докладніше розкажуть мої колеги. Ще два тижні тому села Великописарівщини жили звичним життям, попри обстріли. Нині замість облаштованих обійств – кількаметрові вирви. 5 хвилин назад прилетіла. Цю громаду росіяни не щадили і раніше, але такої сили ворожого вогню тут і уявити не могли. Все поки ціле, ну, це страшно, цих вибухів сам остався. Села поруч з кордоном, Попівка, Лукашівка фактично стерті з землі. Жодної вцілілої адмінбудівлі в центрі громади. Весь спектр озброєння, який є на озброєнні військах РФ, приміняється на Великописарівській громаді. Є вулиці, яких є тільки практично назва залишилась. Максимально вивозимо людей, тих, які звертаються до нас, допомагаємо. Постійно в режимі 24/7. В перші дні інтенсивних обстрілів люди масово виїжджали. Хто не міг сам йти, допомагали поліцейські, виносили на руках. Досі у Великій Писарівці залишається до 400 жителів, які бояться та відмовляються виїжджати. Ідіть, пішли, пішли. Зараз там нагодують. Нагодують. Не переживайте, пішли. Я так, ти що не переживав. Кому я нас? Охтирка, Грунь, Кириківка. Сусідні громади зголосились прийняти переселенців. Якраз готують обід для підопічних в будинку ветеранів. Сьогодні в нас борщ на обід, гуляш, каша пшоняна, ікра з моркви і компот. В цій кімнаті три покоління жінок однієї родини. Найстарша має вікові хвороби, а наймолодша – ментальні. Все, вже не змогли ніяк. Безсонні ночі, ну, 2 місяці зовсім ми не спали на полото. Вона недвижима, 97 рік. Ну і тут же проблеми. Я вже не змогла. Попросили, нас вивезли. Магазини закриті, вже все там неможливо. Нічого не доставляли, і як могли, перебували. Анатолій потрапив сюди з хірургічного відділення. По лікарні теж кілька разів прилітало. З перев'язками тепер допомагає тутешня медсестра. Хтось спускався в укриття, там були в укритті. А потім вже ще дужче почали там бомбити. Нас автобусом довезли до Охтірки. Деякі встали в Охтірці люди, ну, щоб поїхати десь до рідних. Документи при собі. От, щоб були речі, які троюрідний брат мій привіз, штани. Таких найвразливіших евакуйованих мешканців оселили в будинку ветеранів в сусідній громаді. У нас вікова категорія 80-90 років є, є інваліди з дитинства. Вони не змозі вони себе обслужити, і ми всі ці обов'язки взяли на себе. От вони сидять і клопочуться за петуха, за собачок, що вони там позалишали все. Ну, ми їх заспокоюємо, кажемо, що важніше – це життя. Для тих переселенців, хто може про себе подбати, організували центр компактного проживання в школі. Дозволили з домашніми улюбленцями. Ми не обіжені з тим, що вона не... Ми не обділені. Нам нанесли місцеві жителі і картоплі, і капусти, і яблука, мед. Я й не перерахую всього. В майбутнє дивитися страшно дуже. В такому віці вже ось ліжко є на сьогодні, поїсти є і переживемо. Хоч як би тісно не було, тут обіцяють знайти місце для всіх, хто його потребуватиме. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.